5 мільйонів гривень на дрони для військових виділили депутати під час чергової сесії Запорізької міськради, яка відбулася 29 листопада. Як розповів Суспільному секретар міськради Анатолій Куртєв, цьогоріч обсяг фінансування програми обороноздатності склав 276 мільйонів гривень. З них більше 32 мільйонів спрямували на закупівлю дронів. Рішенням прийняли, що 5 мільйонів якраз буде йти на одну із частин, які саме в нашому напрямку воюють. Також під час сесії депутати виділили 21,5 мільйон гривень на ремонт захисних споруд у 5 медзакладах. Ще 21 мільйон 300 тисяч гривень – на облаштування сховищ на об'єктах водоканалу. Ці роботи виконуватимуть у співфінансуванні з державою. Понад 7 мільйонів гривень спрямували на роботу в аварійному будинку на проспекті Соборному 234. Підтримали також петицію про проведення громадських слухань щодо бюджету міста на 2024 рік. З 1 квітня вступає в силу постанова 953, яка суттєво ускладнить надання волонтерами матеріальної допомоги. Це значною мірою медицина, дрони і авто для наших захисників. Відповідно до цієї постанови є така ймовірність, що все утримання Збройних сил України буде триматися на державних коштах. Тому це не є питанням бюджету, це є питанням нашої колективної безпеки. Ми вимагали громадські слухання з єдиною метою, щоб скоротити необов'язкові видатки, тобто не постраждають медицина, зарплати держслужбовців, все, що є важливим, не буде зачеплено. Наша позиція у тому, що завжди є гроші, які можна переглянути, видатки, які можна скоротити. Як ви пропонуєте це робити зараз? Ну, тобто військовий стан, там є певні там, ну, питання, пов'язані з безпекою містян, тобто як вони що, прийшли, що вони, ну, де ви думаєте це робити? Організувати їх в кожному районі і знайти там укриття хоча б на 130-150 осіб, то ми докладемо всіх можливих зусиль. Я впевнена, міська рада у випадку, якщо ви підтримаєте цю петицію, також допоможе нам з пошуком місця. Взагалі планували, що бюджет буде йти на слухання депутатів із залученням громадських організацій. Тому повністю буде бюджет розкладений і доведений до спільноти. Але сьогодні проголосували за громадські слухання, там трошки інший механізм, зараз будемо відпрацьовувати, але обов'язково з соблюдінням безпекових умов. За словами Валерії Морозової, протягом 10 днів після ухвалення рішення про проведення громадських слухань, міська рада повинна повідомити дату, місце і час їх проведення.